Як треба вирішувати ситуацію із мітингувальниками, власниками автівок з іноземними номерами? З одного боку, звісно, коли за машини треба втридорога платити, це неправильно. Тобто треба зробити так, щоб людям були доступні машини. З іншого боку, перетворювати в бардак, коли вся країна на імпортних номерах, теж неправильно. Тобто я вважаю, що треба шукати компроміс. Компроміс може бути один – це знижувати ці мита і платежі за транспорт. Тому що людина використовує ту машину для того, щоб заробити копійку, прогодувати свою сім'ю. І коли ці машини, ти маєш більше мита заплатити, ніж вони коштують, це неправильно. Держава навпаки повинна створювати будь-які умови для того, щоб українці мали можливість заробляти. Якщо він використовує цю машину, їздить, заробляє, десь там годує свою сім'ю, ну так, будь ласка, завдання допомогти людям, а не навпаки обмежувати їхні можливості. З іншого боку, блокування Києва, перекриття доріг – це теж неправильно. Україна перебуває в стані відбиття зовнішньої агресії, будь-яка дестабілізація всередині, вона грає тільки на руку ворогу. Тому ніякі блокування, ніякі прориви кордонів – усе це антидержавні дії. Але враховувати інтереси українців, чути їх, безумовно, треба. Це завдання влади. Тому ми вважаємо, що вихід один – знижувати мита, зробити можливі, щоб розмитнювати ці машини законно, але щоб не забирати в людей останню копійку. Півроку депутати обіцяють, що приймуть законопроект, який врегулює цю ситуацію. Досі візи нині там. Тому що це 1,5 мільйона виборців, да, і влада не хоче з ними зваритися. Хто має взяти на себе відповідальність і подати законопроект, який врегулює ситуацію, і вирішить цей весь конфлікт? Як депутати від Радикальної партії вже це зробили. Ми зареєстрували тривалий час тому законопроект, який дає можливість вирішити цю проблему, але, на жаль, його прийняття блокується в парламенті. Дякую. Дякую.